Кілька тижнів тому в одному з репортажів ми розповідали історію хлопця, який під час вуличної бійки втратив око. Наші кореспонденти продовжили розбиратися у справі, адже вона виявилась досить суперечливою. Тим більше, що в нашу редакцію звернулись родичі та адвокат і іншої сторони підозрюваного, які розповіли про додаткові факти. Сьогодні відбулось засідання апеляційного суду. Нові подробиці цієї справи дивіться у наступному сюжеті. Нагадаємо. До нашого каналу звернувся дніпропетровець Дмитро із проханням допомогти. З його слів, під час бійки біля одного з нічних клубів міста хлопець втратив око. На його думку, суд першої інстанції присудив кривднику досить м'яке покарання – 5 років умовна та грошову компенсацію заподіяної шкоди у розмірі 200 тисяч гривень. Тоді, як постраждалий після інциденту втратив працездатність більше ніж на 30% і залишився інвалідом. Після сюжету до нас звернулась мати підозрюваного. Жінка розповіла, дуже шкодую, що так усе сталося. Вона пригадує той сумний вечір, коли дізналася про інцидент. Поїхала у лікарню до постраждалого, просила вибачення у батьків Дмитра. Відразу надала матеріальну допомогу у розмірі 200 тисяч гривень. У той же час, за її словами та висновком експертизи, постраждалий під час сутички був на підпитку, а у такому стані його дії теж могли бути непередбачуваними. Уже 3 роки майже тягнеться слідство. Був суд, і хоча вина моєго сина не доказана по суду, ну, почему-то во внимание не принимается, суд не принял во внимание то, что сын тоже пострадал, у него средней тяжести были побои. Марія Павлівна каже, у липні її сина призвали до армії, показує документи з військкомату. Саме тому хлопець поки особисто не може дати інтерв'ю та приїхати до суду. Марія Павлівна переконана, їхня родина повністю покрила витрати на операцію постраждалого. Про це свідчать чеки та документи з медичних закладів. Когда я вот принесла им 200 тысяч, они сказали, как бы да, спасибо, написали это самое. А потом вдруг на суде он заявил, сразу после этого, как получил деньги, буквально, по-моему, через там, день или два был суд, и он заявил, что я хочу 500 тысяч гривен на лечение. У нас их, конечно, нету. И если бы это сделал мой сын, ну я не знаю, может быть, я где-то бы занимала, может быть, стояла бы с протянутой рукой, чтобы оплатить. Мне его как человека очень жаль Диму, понимаете? Жаль его маму. Я понимаю ее как любую, ну, как любая мать. Мати підозрюваного розповідає, її син особисто вибачився перед постраждалим. У свою чергу Дмитро каже, відтепер на все життя пов'язаний із лікарнями. До того ж, кожні 3-5 років доведеться замінювати імплантат на місці вибитого ока. Через те, що обидві сторони мають певні аргументи на свою користь, судова тяганина триває так довго, запевняє адвокат підозрюваного. До того ж, прокурор невірно склав обвинувачувальний акт, а це стало приводом подати апеляцію до суду. Я, наприклад, впевнений в тому, що абсолютно обвиняємий, який привлекається, фактично, він, вина його не доказана, не ісключено, що глаз потерпевшего выбили, мог выбить и другое лицо, и охранник, и все, кто там присутствовал. Потому что вел он себя достаточно буйно, находился в нетрезвом состоянии. И при таких обстоятельствах утверждать, я считаю, что выбил глаз наш обвиняемый, это будет неправильно. Сьогодні справу розглядали в апеляційному суді. Попереднє рішення, тобто вирок першої інстанції, скасували, а справу направили на новий розгляд. Обидві сторони сподіваються, що це ще один шанс, врешті-решт, справедливо вирішити конфлікт. Юлія Стасенко, Олександр Пронський, Євген Хисний. Новини 11 каналу.